Нині з нами на зв'язку Ілія Куса, експерт Українського інституту майбутнього. Доброго здоров'я зичимо вам, раді бачити. Доброго ранку. Спасибі передусім, що доєдналися. Отже, щойно були відповідні заяви і від президента Сполучених Штатів Джо Байдена, і від пана Столтенберга. Пропозицію українського гаранта і нашого українського окремо поговоримо. Але якщо розтлумачити на таку людську мову ось ці заяви, що нам сказали? Друзі, почекайте, ми залишаємося на тому етапі співіснування з НАТО, яке було, умовно кажучи, вчора і півроку тому. Чи це вже маємо якийсь черговий крок? Згідно з цими заявами, прошу. Ні, на мій погляд, ніякого кроку не було зроблено. Якби заява, яку зробили на саміті НАТО, не дуже сильно відрізняється від тих, які робили раніше, там на брюссельському саміті в 2018 році, да навіть в Бухаресті в 2008, на який вони посилаються. Там, ну, тобто, лише там, ну, ми можемо, звісно, сперечатися про, значить, семантичні і лінгвістичні особливості там цих заяв, англійських слів, які використовуються, але я не бачу в цьому сенсу. Насправді, ну, заява достатньо, ну, консервативна і традиційна для самітів НАТО і на яких обговорюються питання України. Тому тут насправді нічого нового не сталося. Тобто, ну, зробили заяви, які, в принципі, країни-члени НАТО роблять завжди. Скажіть, будь ласка, ось ті моменти, які заважають Україні наблизитися до НАТО, вступити в НАТО, або, бодай так, отримати ПДЧ, з того, що було озвучено від пана Байдена, це корупція, так? Ну, як один з аспектів. Єнс Столтенберг теж назвав певні моменти і, до речі, в комюніке, так, нагадали, що наша держава отримає членство через етап плану дій. Але ось щодо тих аспектів, які зараз, ну, унеможливлюють, бодай навіть надання ПДЧ. Що ви почули? Я вважаю, що на сьогоднішній день є три, як мінімум, причини, три фактори, які заважають Україні повноцінно претендувати на членство в НАТО. Перше – це дійсно високі рівні корупції на державному рівні. Це, ну, серйозне викликає серйозне занепокоєння України, тому що членство в НАТО передбачає, ну, що країна буде братиме участь в різноманітних миротворчих операціях, якщо захоче, в військових навчаннях, в різних, ну, матиме певні відповідальність в середині альянсу за конкретну роботу. І відповідно високі рівні корупції не викликають довіри в партнерів. І плюс, ну, завжди є занепокоєння з приводу того, що там кошти, які, наприклад, країни-члени НАТО можуть розподіляти між собою або можуть бути надані Україні, вони просто можуть зникнути в кишенях різних людей. Другий фактор – це недовіра до України в плані передачі або використання або обміну чутливих технологій. Альянс – це не просто про, значить, бумажку якусь, яку там дають, от ми тепер члени НАТО, ура. НАТО – це доволі складна організація, в якій кожна країна має свою спеціалізацію. Тобто хтось працює наприклад, в плані обробки розвідувальної інформації, збирає її, хтось працює над, більше там фокусується на питаннях логістики і, ну, і так далі. Тобто різні країни, вони мають свою спеціалізацію. Питання тут до України пов'язане з тим, що нам не довіряють, оскільки в Україні дуже багато було випадків, коли технології, наприклад, там різну інформацію зливали. Україна має не дуже добру репутацію в плані торгівлі, наприклад, зброєю або технологіями наліво. І, відповідно, це теж дуже серйозна проблема. Тобто нам не в усіх питаннях довіряють. І третій фактор – це, безумовно, Росія. Вступ, членство України в НАТО, принаймні в Європі, розглядається через призму їхніх стосунків з Росією. Для них вступ України в НАТО – це автоматична конфронтація з Росією, і навіть можлива провокація нових бойових дій. Цього європейці не хочуть допустити, і відповідно з цим пов'язана їхня, ну, така, ну, те, що нам здається, не бажання, насправді це обережна позиція щодо членства України в НАТО і розширення НАТО на територію України. Тобто російський фактор, він є дуже сильним. Пане Ілля, ось щодо третього компоненту, російського фактору, зараз окремо сконцентруємо свою увагу. Але по двох перших пунктах, отже, гроші, корупція, недовіра в контексті використання
інформації і технологій. Якщо загалом ось можна об'єднати, то це недовіра до використання коштів, так, відповідного недовіра до використання інформації і технологій. Як цю недовіру, яка нині зараз сформована, її побороти або показати, що тепер ви нам можете довіряти? Це мають бути якісь конкретні практичні кроки? Ну, навряд чи там запевнення на словах, що тепер у нас безпечно з технологіями, з інформацією і з використанням грошей, ну, це не надто, напевно, буде переконано. В якому практичному аспекті ви бачите це? Ну, безумовно, заяв недостатньо. Це ж, власне, і в цьому і полягає проблема нашої нинішньої риторики. Ми дуже багато робимо заяв, чому гучних, але ж країни потрібно переконати в тому, що Україна держава, яка здатна бути в НАТО. І для цього потрібно, власне, саме тому у НАТО є цілий список вимог, які країна має виконати для виконання ПДЧ. Тому що і там ці вимоги, тобто це запровадження реформ і стандартів, вони стосуються не лише військової сфери. Наприклад, один з пунктів – це побудова нормальної, адекватної судової системи, яка дозволить різним сторонам захищати свої інтереси, свої інвестиції в судах. І це одна запорука довіри до системи. Друга – це створення нормального інвестиційного і бізнес-клімату. Тобто, коли країни, іноземні партнери будуть знати, що в Україну можна приходити, робити бізнес, можна торгувати, в тому числі чутливими технологіями, можна створювати спільні підприємства, в тому числі, наприклад, в військово-промислових, в промисловій сфері. Не лише там продавати нам якісь там обмежені партії озброєння і все, а в тому числі залучати Україну до спільного виробництва, наприклад, нових систем озброєння. От як Туреччину долучили, це дуже яскравий приклад, коли Туреччина брала участь в розробці оцих нових літаків F-35. А потім щойно Туреччина закупила російське озброєння, порушивши певні домовленості всередині НАТО, її виключили з цієї програми. Саме через недовіру. Тому що вони вважають, що так не можна. Є певні системи озброєння, доволі чутливі, які мають зберігатися всередині, мають ексклюзивно бути всередині цього західного клубу НАТО. І не можна, відповідно, членство в НАТО має певні, накладає певні обмеження на країну в плані прийняття певних суверенних рішень щодо, наприклад, закупівлі озброєння з іншими партнерами. І це потрібно мати на увазі. Тобто довести партнерам, що Україна може, є нормальною державою, де функціонують державні інституції, де є сильний бюрократичний апарат, де є судова система, до якої можна звернутися, і вона як арбітр буде вирішувати суперечливі моменти, і де є не просто сильна армія, там, наприклад, як ми говоримо, у нас армія, яка пройшла бойовий шлях там на Донбасі, це правда, але цього теж недостатньо. Потрібна не просто там сильна армія чи моральна перевага країни там над іншою країною. Потрібне запевнення в тому, що це армія, яка дійсно готова, вона вже працює за стандартами НАТО. А у нас дуже великий розрив між прийняттям, наприклад, певного закону чи певного рішення на такому рівні, на бумажному рівні, я б сказав, і практичною реалізацією цих рішень. Тобто потрібно конкретно доводити країнам, що дивіться, ось у нас там такий проект, корупція, ми боремося з корупцією, ось гучні справи доведені до кінця. А у нас якраз дуже великий розрив між словами, які є дуже гучними і пафосними, і реальними справами, які не завжди відповідають цим словам. Тому і відбувається отакий дисонанс зараз в комунікації, коли ми кричимо, нам потрібно в НАТО, а на виході отримуємо там заяви, які є такими поверхневими, загальними, і у нас от розчаровуються. Так. Як же ж так? Окремо ви згадали про фактор Росії, але чи може статися так, що коли Альянс зрозуміє і побачить, що відбуваються ось ці структурні зміни по тих напрямках, про які ви щойно сказали, якщо Альянс буде бачити в особі України якісного економічного партнера, військового партнера, то тоді і Альянсові буде простіше протистояти російському спротиву. І, до речі, станом на сьогодні, ось про цей третій фактор, російський, що від нас залежить? Чи якраз таки виконання перших двох пунктів, воно б в майбутньому не те, що нівелювало фактор Росії, але для Альянсу було б набагато простіше зробити, так, хорошого партнера собі залучити? Ні, я тут якраз розчарую
наших телеглядачів. На жаль, перші вирішення перших двох проблем не факт, що нівелює третій фактор, тому що він якраз дещо інший. Це політичне питання. На відміну від перших двох, де які в принципі стосуються України і виконання України певного домашнього завдання, тобто да, ми можемо здійснити реформи. Третя причина, що пов'язана з Росією, це політичне питання, яке, звісно, від нас не в усьому залежить. Тобто це питання сприйняття відносин між Заходом і Росією, між ними. Тобто ми тут насправді сильно впливати не можемо, тому що ну, в багатьох країнах, наприклад, занепокоєність щодо можливої реакції Росії є історично обґрунтованою, наприклад, якщо брати Німеччину. І ми тут мало що можемо зробити, якби, тому що у нас різне сприйняття Росії, різне сприйняття конфлікту і різне сприйняття Росії як загрози. Між Західною Європою і Східною Європою є великий розрив, що вже казати про Україну, наприклад, якусь Німеччину чи Францію. Тому тут якраз я думаю, що вирішення перших двох питань не призведе до автоматичного, значить, нейтралізації російського фактору, але і я сумніваюся, що нам теж, ну, попри це, нам швидко дадуть ПДЧ в НАТО, але вирішення перших двох питань відкриє можливості, навіть без членства в НАТО, співпрацювати з Альянсом на більш глибинному і стратегічному рівні. Наприклад, брати участь у різноманітних там програмах з виробництва систем озброєння або претендувати на імпорт чи постачання, чи поставки більших партій, більш серйозного озброєння, летального і нелетального, які, наприклад, нам зараз не дуже довіряють. Тобто в цьому головна цінність. Тобто насправді Україні навіть без вступу в НАТО можна нормально розвивати стосунки з Альянсом і претендувати на ті речі, які нам потрібні. Вступ в НАТО насправді сам по собі він не вирішує проблему, наприклад, тієї ж Росії чи конфлікту з Росією. Це не очевидний факт. Тому я б насправді не переоцінював значимість оцього самого ПДЧ і членства в НАТО. Тим більше ми ж маємо розуміти, що отримання ПДЧ – це теж лише крок. Тобто від ПДЧ до членства теж має, ну, зазвичай проходить певний час. Там років 5, 6, 7, залежно від країни і залежно від бажання, в тому числі, знову таки, Альянсу. Тому не варто переоцінювати взагалі, ну, це питання. Тобто наша ціль, на мою думку, має бути не членство в НАТО прямо сьогодні і зараз швидко, інакше ми всі помремо, а вихід на максимально глибинний і тісну співпрацю з країнами Альянсу і з НАТО в цілому, наскільки це можливо. А це можливо без вступу в НАТО, без цієї мантри. Угу. Так, ще запитання від моєї колеги, пан Ілля. Пане Ілля, тут цікаво стосовно теми Росії, в продовження цієї теми, там же Путін назвав якби червоними лініями, і в нього є своє мірило, це саме час, за який долітає ракета. Сказав, що от якщо Україна вступить в НАТО, ракети полетять і буде дуже погано. А от Павло Клімкін в себе в Фейсбуці таку, скажімо, теорію опублікував про те, що от тепер уявіть собі, ми вступаємо в НАТО, але на певний період між НАТО та РФ підписується юридично зобов'язуюча угода щодо нерозміщення ракет. Тобто гарантії безпеки діють, ми стаємо східним флангом НАТО, але без розміщення ракет. Наскільки реальний такий розвиток подій? Чи може піти на це Альянс? І чи взагалі розглядається така перспектива? І, до речі, тут чи не є маніпуляція певною мірою в Путіна стосовно ось цих відстаней? Ось я зараз спеціально навіть для себе відкрив карту Європи і дивлюся, де, наскільки близько, так, до Росії, відповідно з певними кордонами, розташовується та ж сама Латвія, Естонія, так? Та сама Литва, там немає особливого кордону, ну, маю на увазі, на західному фланзі, але менше з тим, що там? Немає присутності НАТО, невже ці країни не в НАТО? Невже немає там ризиків теж якогось військового протистояння? Чи не є певною мірою така геополітична маніпуляція від Путіна стосовно ось цих відстаней? Ну, це не маніпуляція, це шантаж. Причому Росія цим займається вже давно. Вони давно вже для себе визначили, що Україна – це червона лінія. Вступ України в НАТО буде розцінюватися як ворожий акт, і за ним може послідувати якісь конфронтаційні дії. Там ми, звісно, ніколи не дізнаємося, що насправді буде, тому
Це скоріше такий фактор стримування для країн Заходу, який поки що працює. І, власне, нещодавна військово-політична ескалація з боку Росії в квітні переконала, ну, принаймні, країни Європи в тому, що, да, загроза дійсно доволі серйозна. Тобто вона є. Ну, щодо питання юридичних гарантій, ну, я б сказав, що це непогана ініціатива, і в теорії вона могла б бути реалізована, якби ми жили у світі, де країни довіряють один одному. Тим більше такі країни, як Росія і Сполучені Штати, наприклад, які, власне, в такій гіпотетичній угоді будуть головними учасниками. Але, на жаль, за останні 30 років ці країни і багато і інші держави один одного дуже часто кидали в різних ситуаціях, коли теж були різні гарантії, усні і письмові, і тим не менше, ну, просто тут можна згадати і війни в Югославії, і Косово, і Лівію, і дуже багато інших ситуацій, де ці країни один, ну, порушували раніше досягнуті домовленості, і відповідно довіри на сьогоднішній день в них такої, яка необхідна для подібної угоди, немає. Тому я сумніваюся, що Росія погодиться на вступ України в НАТО навіть за умови, якщо там хтось пообіцяє їм на Заході, що не будуть розміщувати ракети. Для Росії дуже важливо втримувати політичний контроль над Україною. Це можливо лише, якщо вона буде поза межами НАТО. Принаймні, ну, це для них гарантія, що вони не вступлять в пряму конфронтацію з країнами Альянсу. Тобто, ну, це, я думаю, що Москва не піде на це. Там просто немає абсолютно ніякої довіри. І ми ж бачимо, що стосунки між Росією і країнами Заходу, і ключовими країнами НАТО, там, з тією ж Британією, наприклад, погіршуються з кожним роком. Вони не стають кращими. Так, і плюс Україна, я думаю, не готова до такого, тому що наша риторика, вона все-таки є більш конфронтаційна. Вона не... Для того, щоб таку угоду взагалі, в принципі, на неї погодитися, потрібно на рівні сприйняття, ну, прийняти, що ми теж йдемо на компроміс, бо це компроміс. Інакше навіщо нам НАТО? Ну, у нас же головний аргумент який? Ми хочемо в НАТО, щоб перемогти Росію. От, ну, це неправда, але якби це от такий аргумент, який використовується. Ми пояснюємо цим, навіщо нам Альянс. Ну, про яку тоді угоду, про нерозміщення ракет і про фактичний нейтралітет може йти мова? Скажіть, будь ласка, як би, на вашу думку, мала змінюватися, залишатися сталою, або ж взагалі має зникнути риторика президента стосовно нашого зараз бажання, прагнення до НАТО? Самі, знаєте, і можемо пригадати певні заяви там протягом останніх кількох навіть місяців, далеко ходити не треба. Наскільки часто президент починає і почав, так, і займається ось артикуляцією саме нашого шляху до НАТО? Залишати, змінювати чи прибрати взагалі? Дивіться, якщо ми говоримо про риторику, публічну риторику, потрібно перестати говорити взагалі про ПДЧ в НАТО, тобто заявити, що окей, ну, нам шкода, що там не прийняли там більш сильних документів, більш сильних заяв, але це не трагедія. Ми працюємо над внутрішніми перетвореннями для того, щоб довести країнам Заходу, що ми гідні євроатлантичного курсу. Будемо над цим працювати і, ну, поставити собі більш реалістичні завдання. Ну, наприклад, отримання статусу головного союзника США поза НАТО – це більш реалістична задача, аніж негайний вступ в НАТО чи отримання ПДЧ найближчими місяцями, там, будь-що, наприклад. Тобто, тут питання в тому, які ставити цілі. Я вважаю, що треба ставити більш, ну, менші цілі, але вони реалістичніші. А до НАТО, ну, прямувано, ну, погодитися з тим, що окей, це буде довгий шлях. Колись ми до нього дійдемо, коли зміниться міжнародна кон'юнктура, коли зміниться сприйняття один одного між Заходом і Росією. Можливо, коли зміниться російська владна еліта. Ну, а це колись
відбудеться. Там вони ж не будуть вічно. Це, ну, політичний режим в Росії нинішній він не буде, він не вічний. І він вже сьогодні змінюється. І коли Україна стане сильнішою і відповідно зможе посилити свої переговорні позиції, як з Росією щодо нашого конфлікту на Донбасі, можливо, це призведе до певних проривів в мирному врегулюванні, так і в діалозі з країнами Заходу, зі Сполученими Штатами, з Європою, з якими ми зможемо торгуватися, можливо, вже більш, ну, не з позиції слабкої держави, як сьогодні, тому що те, що сьогодні ті заяви, які робить президент, вони не допомагають. Вони показують, що ми слабка держава, що ми держава-реципієнт зовнішньої допомоги, яка все, що яка, ну, як, якщо слідувати логіці його заяв, ми всі загинемо, якщо нам негайно зовнішні сили не нададуть допомогу. Угу. Я вважаю, що це неправильно. Ну, ми самостійна держава, у нас є армія, і у нас є, ну, ми велика, у нас є велика територія, у нас є економіка. Якби ми не Сомалі, ми не там, ну, не Центральна Африканська Республіка, там розгромлена десятиліттями війни. Відповідно, ну, якби є сенс говорити про те, що ми самі зможемо подолати цей шлях. Тобто потрібен просто час. Я просто розумію, що ці заяви, наприклад, президента і представників Офісу президента, вони виходять з політичної необхідності демонструвати якісь, ну, якусь діяльність на цьому напрямку, тому що люди розчаровуються, у людей все більше виникає питань, ну, а чому ми не в НАТО? Ви ж казали, що ми будемо в НАТО. Ну, це така, це типова пастка обіцянок. Коли ви щось пообіцяли, потім не змогли виконати, і намагаєтеся викрутитися, знову пообіцяли. І оце коло, воно безкінечне. Я просто вважаю, що українським політикам потрібно перестати багато обіцяти і трохи подумати так перед тим, як це робити. Так, пане Ілія, будемо резюмувати нашу розмову, але дещо трішечки зараз свій фокус ми приведемо на Верховну Раду. Що там відбувається, послухаємо наживо. Інфляція зростає, люди виїжджають, а ми тут сидимо і приймаємо закони. Ви вкрали цю перемогу, ви обікрали народ Прикарпаття. І хочу вам, друзі мої, сказати, що народ України все пам'ятає і все бачить. І те, що в нього забирають, він обов'язково прийде і поверне собі. Дякую. Будь ласка, запишіться на виступи від депутатських фракцій та груп згідно статті 25 Регламенту Верховної Ради України. Для цього ми маємо до 30 хвилин. Так, ну, я хочу нагадати, що Василь Вірастюк став народним депутатом, склавши присягу в сесійній залі, і взятися до роботи він зміг лише після того, як Велика Палата Верховного Суду залишила чинним протокол ЦВК про підсумки до виборів на 87-му окрузі, згідно з якими Вірастюк здобув перемогу. Голосування на окрузі Івано-Франківщині відбулося 28 березня. У квітні Вірастюка уже оголошували депутатом, і висуванець від «Слуги народу» обійшов кандидата від партії «За майбутнє» Олександра Шевченка на 749 голосів, а той поставив під сумнів прозорість волевиявлення і позивався до суду. Закликали не визнавати підсумків і в громадянській мережі «Опора». Ну, але ось маємо таку ситуацію. Пане Ілля, ваш короткий коментар щодо вже ось такої історії. Це останньою, яку ми щойно подивилися? Так, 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 по Вірастюкові. Ну, мені нічого сказати, це такі вже внутрішньополітичні питання. Ну, мені, як міжнародному аналітику, це так, я не моя парафія, якби така. Добре, тоді резюмуємо тему основну, до якої ми взялися. Якщо я правильно зрозумів, то нам варто не тішити себе ілюзіями, тверезо усвідомити, що шлях до НАТО у нас довгий, але дещо трішечки змінити риторику і почати працювати. Так, якщо ми навіть не отримуємо ПДЧ, не вступимо в НАТО, то ті структурні зміни, які ми, бодай, зможемо впровадити, так, і вони відбудуться, це лишень буде ж на користь нашій державі. Будь ласка, ваше резюме. По суті, да. Тобто наша формула має бути наступною. Шлях до НАТО ніхто від нього не відмовляється. Він буде довгим, але ми зробимо все, щоб його скоротити. Крапка. І на цьому реально з усіма цими заявами потрібно завершити, щоб зайвий раз, в тому числі, щоб зайвий раз не створювати ілюзії. Тому що загроза, небезпека ілюзій в тому, що коли вони розвіюються, це викликає розчарування в людей. А розчарування, якщо у нас буде розчарування в західному вектору,
Я боюся уявити просто, ну, в яку зовнішньополітичний кут ми потрапимо, тому що більше векторів не залишиться. Тобто, ну, ми не розвивали альтернатив. Тому ілюзії небезпечні, не потрібно цього робити. Угу. І на сам кінець, щодо допомоги від НАТО, все-таки ось в тому форматі нашого співіснування і співробітництва, про що саме може йтися? Адже ми розуміємо, що відбуваються, вже роками відбуваються спільні навчання, так, це якщо там військовий компонент ми беремо, тобто це обмін досвідом і нам добре, і натівським військовикам. Але і про яку ще саме допомогу матеріальну, інформаційну, економічно-технічну ми можемо розраховувати? Ну, і це і збільшення поставок озброєння, летального і нелетального. Це розширення участі України в різноманітних програмах навчань, курсів, тренувань. Розширення кількості представників України при натівських структурах і в штаб-квартирі. Можливості України, ну, більш широкі долучення до різних миротворчих операцій для того, щоб отримувати і бойовий досвід, і в принципі досвід роботи разом, співпраці разом з іншими натівськими країнами. І, ну, радники з країн НАТО, які мають бажано бойовий досвід і можуть навчити, наприклад, Збройні сили там певним моментам, які якраз потрібно запровадити відповідно до стандартів. Ну і знову таки, ну це вже вищий пілотаж. Це якраз, ну, коли є закрита система колективної безпеки, вона спонукає багато країн автоматично співпрацювати між собою в питанні розробки різних нових систем озброєння. Це спільні підприємства, це інвестиції, гроші і можливість підняти свою експортну базу озброєння. А Україна, ну, я ж так розумію, ми ще не відмовилися від амбіції бути одним з експортерів озброєння, якими ми були і, здається, залишаємося протягом останніх там 30 років. Угу. Ну, власне, такий спектр досить таки непоганий. І ще одне поточнення, на які перспективи, і маю на увазі співробітництва, ми можемо розраховувати або як країна з позаблоковим статусом НАТО, або як країна з теж статусом одного з членів, членів країн НАТО? Ну, безумовно, членство створює більше перспектив в плані глибини співпраці з країнами НАТО і більше просто проєктів, тому що, ну, якби членство, воно зобов'язує до певних, накладає на країну певні зобов'язання. Але це і відповідальність, це і додаткові виділення з бюджету, ну, це і дуже багато різних задач, які Україна буде необхідно і повинна бути виконати. Тобто це не просто там ми вступимо і будемо далі, наприклад, отримувати зовнішню допомогу і просити грошей у Заходу. Ну, насправді так же ж не працює, Альянсу не потрібна країна реципієнт. Але, ну, позаблоковий статус, насправді, ну, навіть в позаблоковому статусі є можливості розвивати співпрацю із країнами Альянсу, з іншими країнами. Перевага позаблокового статусу, на відміну від, наприклад, членства в НАТО, якщо порівнювати, полягає в тому, що у України є можливість розвивати співпрацю в тому числі в галузі ВПК і оборонного комплексу, і в тому числі по чутливих технологіях з різними іноземними партнерами, і балансувати між ними. Тому що, наприклад, членство в НАТО, як показала ситуація з Туреччиною, як я вже сказав, накладає певні обмеження. Тобто Україна, якщо буде членом НАТО, не матиме можливості, наприклад, закупати озброєння в інших країн або розробляти, ну, якісь серйозні проекти мати з іншими країнами, особливо тими, які не будуть дуже сильно подобатися країнам НАТО чи Сполученим Штатам. Ну, це недолік, це якби така обмеження по суті суверенітету. Позаблоковий статус такого недоліку немає. Але недолік позаблокового статусу в тому, що, звісно, ну, країна, яка не входить в НАТО, не може повноцінно там так співпрацювати з країнами Альянсу, як, ну, сам цей клуб. Так. Ну, в принципі, власне, де, ну, є плюс, завжди є і мінус, правда? Тому маємо таку ситуацію. Ну, так. Я вам дуже дякую за участь в нашому етері. Спасибі, що доєдналися, що проаналізували ситуацію. Нагадаю нашим глядачам, експерт Українського інституту майбутнього Ілія Куса був з нами на зв'язку. До закінчення.